Мер Ірпеня в соціальних мережах обіцяє відкриття вулиці Підгірної всередині липня. Місцеві чиновники на випередки розповідають, як кипить робота з асфальтування дороги. Та вихваляються, що найскладніше завдання – укладання тротуарної плитки – вже виконано. Насправді ж наша знімальна група знову не побачила жодного будівельника на всій території вулиці Підгірної. Натомість ми натрапили на розбитий вщент шматок тротуару. Відбитки шин свідчать, що плитку зламали багатотонні вантажівки. Саме ними з благословення діючої влади на територію заплави звозять будівельне сміття. Всі знають апетити нашого бізнесмена, тому потрібно чекати, що тут буде ще много всякого разного конфліктного. О, вот это нормальное использование тротуара. Полагодити зламану плитку нескладно. Складно зрозуміти, чи закінчать реконструкцію вулиці бодай до зими. Адже крихка плитка, викладена на швидкоруч, навряд чи переживе морози і сирість. Ясно, що тут відмиваються гроші, причому гроші дуже навіть немалі. І робити це, як у нас роблять із лісу парк, так і тут роблять спочатку тротуар, а потім проїжджу частину. Тротуар для кого? В принципі, можна предположити, що тротуар робиться для того, щоб каким-то образом ограничити проїжджу частину. Ну ладно, ограничили проезжую часть. Ну тишина уже не первый месяц, я смотрю. Ну естественно, если это все в таком состоянии, оно приходит в разлом, в разломанные какие-то позиции. Хотя я тут вижу, что однозначно здесь все это делается очень даже неспроста. Такое милое место, и уже вон подготовка похожа к застройке. До середини липня залишилися лічені дні. І мешканці Підгірної ризикують стати свідками чергового невиконання мером власних обіцянок. Катерина Цибуліна, Олександр Цибулін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».